Країни ЄС закликають до санкцій проти Білорусі, якщо не звільнять журналіста-опозиціонера Романа Протасевича. Засновника і колишнього головного редактора телеграм-каналу «Нехта» затримали напередодні в Мінську. Протасевич серед інших летів бортом Ryanair з Афін до Вільнюса. Коли літак був над територією Білорусі, він здійснив екстрену посадку. Нібито надійшло повідомлення про мінування. А за наказом самопроголошеного президента Лукашенка для супроводу літака в небо підняли винищувач. Перед посадкою на рейс Протасевич також писав близьким, що на гейті литовища Афін його вистежував білоруський КГБист. Прикол еще в том, что он был следующим в очереди на проверку документов и просто развернулся и ушел. Он зачем-то еще снять на телефон незаметно мои документы пытался, когда я формы электронные открывал. А еще я стоял и молчал, а он мне по-русски обратился с каким-то тупым вопросом. Такой средних лет, подтянутый с лысиной, в одной майке, в тканевых штанах и с кожаным чемоданчиком. Після посадки на борт зайшла саперна група, а пасажирів стали оглядати силовики. Після приблизно 5 годин на землі рейс продовжив політ, оскільки вибухівку не виявили. Однак Протасевича на борту вже не було. Щодо затримання журналіста висловився президент Литви. Спочатку ми закликали звільнити Романа Протасевича. Якщо цього не зроблять, ми будемо говорити про дуже серйозні санкції з боку Євросоюзу. Але можливі й інші заходи щодо влади. Наприклад, можна визнати повітряний простір Білорусі небезпечним для цивільної авіації, а також позбавити літаки Белавіа права на посадку в аеропортах країн ЄС та НАТО. Свідки кажуть, коли Протасевич зрозумів, що літак сідає в Мінську, то сказав, що в Білорусі матиме смертну кару. Коли оголосили, що ми приземляємося в Мінську, Роман встав, відкрив багажний відсік і почав перебирати свої речі. Свій комп'ютер та айфон він віддав своїй дівчині. Думаю, він зробив невелику помилку, тому що навколо було багато людей. Він міг віддати речі не дівчині, яку, я думаю, теж заарештували, а мені або іншим пасажирам. Керівництво Ryanair заявляє про державне піратство. До того ж, силовики неабияк налякали пасажирів, які весь час огляду перебували під озброєною охороною. Це був випадок викрадення літака, що спонсорується державою, піратство, що спонсорується державою. Я не можу багато говорити про це, тому що ЄС і НАТО зараз цим займаються. Ми опитуємо нашу команду, яка виконала феноменальну роботу, щоб забрати літак і майже всіх пасажирів з Мінська через 6 годин. До затриманого Протасевича та його дівчини силовики не допускають адвокатів. Йому закидають організацію масових заворушень через телеграм-канал «Нехта» та буцімто розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Сполучені Штати, ЄС та Україна вимагають негайного звільнення Протасевича. За даними правозахисників, з серпня минулого року в Білорусі затримано близько 35 тисяч людей і порушено понад 1000 кримінальних справ.